благо. Радуйся, паче, злато всяко, блистаюшая, нерухотворенная палата премудрості Божия. Радуйся, утра, всяко сонечно світлейше і зеліше Христово. Радуйся, пречистая, весь мир рождеством своим возвеселившая. Радуйся, пречистая. Радуйся, начало нашего спасения. Радуйся, пречистая, весь мир рождеством своим возвеселившая. Радуйся, пречистая. Сняться, яко недостойні іміти наслєдіє во Царстві Божієм, сострадашем, же з ними от века, о, неплодстві сества нашого, вся тварь суєте повинувшися, станет убо Адам, о, яко проклята бить земля його ради, рдає же і Єва, яко умножишася печалі і болезні я, Восо воздыхает, же с ними и весь род человек, тленью приобщившися, еда же обо мати, рождеством твоим разрешишися, а древнее неплодство и тление, потребися вся тварь благодарственная, о тебе возопи Богу, аллилуйя! Арканелову черть, пречистую і преблагословенную Єву Марію, спасіння нашого начала і подотайку, ояже, рождестве небо і земля возрадуватися, і ангели возвеселившая. Радуйся, чистих жін, похвал, радуйся, чистих їм слава.
Ти радуйся одного Назарету, добро всему миру прилиши, радуйся далі до послідній землі любові, Ісусі покриваючия. Радуйся, пречисте, весні Рождеством своїм возвеселившая. Радуйся, пречистая, весні Рождеством своїм і приукрашеная, радуйся їй вже добротиво, жаліла Царь Небесний, радуйся їй вже ближньою, і добрий вже навколенчена була, і все радуйся, воспояющая пустини, от пустини, яко облако,
Святого Свету Івана, ходящий, радуйся миру, і зліяння благоухання Всебесного миру, варта, і звичайщий гек, радуйся вертого, ради заключені, Боже, ніхто же возводить зерти, радуйся, плавізу запечен кленний, от не в оті, Боже, глибина, ніхто же возводить і світи, радуйся, блистаючи, як утро, от місіящим, радуйся, восходяючи, яко луна ізграна, яко сонце, радуйся, істочити води животної, Христо, дикуючий от престолу Божий, радуйся, древо житне, Христо, цвітущий, посаді рая, радуйся, причистая, весь мир Рождество своїм возвеселивши я. Рождество своїм возвеселивши я. Прийде в дом, родителі твоїх молитвами благодарственною мозом, силаючи даже благословить, є узвіжила свой лаулюши Боже, Отець наш, благослови младенця сьогодні дарує я, ім'я да буде прославлено всіводи, і тебе ім'я Марія, великим і благодатним людям присладкоєм, демоном же страха ісполнено, Його запим веселим, алілуя! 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 Мекія, мною шарна, як у раби, безвласно недоумівають, так оспіти твою романівською, сладенчисту, теленчисту, пречистая, дуже дарувати, Господь, Предоставить я матір свою, не мушу скверними порока, ні, ну, не що такових, но забудеш я свята й непорочна все ради, мати твоя, сочанням, соблюдаючи тіло непорочній чистоті, далека кожа душевленним тілоту Божою, коснеться рука скверна, да посвятими ложе твоє і собі самому чуждаше, Оцяке оскверне призва, чистая діра, храни, о, твоєї і всегда соцца, питавши тє молитви, діяше за самлеком матернім, і найпаче напиташися Божим Словом, та повинні хороші чистоті твоєї, чудяще його п'єм ти сице, радуйся от младенчества твоєго, єдино ріка познавши, радуйся грешества твоє, всіх святих святіша й радуйся, молитвою паче млека вдаєнная, радуйся Словом Божим, паче хліба насущенная, радуйся небесне призер, красотання на землі, насаждемой, радуйся растія, прозябрення от родителей твоїх, воспитання, радуйся чисте грубице я жен, чистоти не біду до своїх міськів, радуйся несмирне амніце, і я же не порошний з'явію, достойну мати Христа радуйся, манієм вседержителя і неплодове плоти, сіявша я, радуйся, достойної твоєї чистоти, Рождество восприявши, радуйся, як от восток сонця до запад, хвально ім'я твоє, радуйся, як от цікру до благословення тиждень, жінах радуйся, причиста я, весь мир Рождеством своїм возвеселивша я. Маєш і прибережи всім чоловіком, уродиться діво, своє Рождество празднуючи, ти бачиш нове мало, рад Божий суща, єже до ти начинаючи, і от супроби не рождаючи, як спот завершаючи, та готуваючи посвятителю великому, єдин Бог тобою пройде странною стежю, не упальну тя сохрані, сохранче, це у раді суддя зновенієм, зовем ти, єдиний чистий, і благословення такова я. Радуйся на небесі преблагословенная, радуйся на землі преброславленная, радуйся ангелу, радуйся веселеніє, радуйся земнородному отраду і утішеніє, радуйся горлице богоскласная і незлобилая, радуйся юнице кротка і тихая, радуйся Духа Всесвятого храмі святейший, радуйся небесного невещения, чертоже чистейший, радуйся роса
Аермонская, на гору Синайская сушедшая, радуйся, алавастре, мира многоценного, землю облагоухавшая, радуйся, ради Боже, чертога малого прозябение, радуйся, Назарета, радость суха корене, произрасти отстание, радуйся, пречистая, весь мир рождеством своим возвеселившая. Радуйся, пречистая, весь мир рождеством своим возвеселившая. Пение благодарственное воспевает духом божественный Яким, чудная и божественная Анна, як увидіще на землі Матері Создателя, і уже родіша щель Марії з ними живими. Владичи це, равночисленною паче піска морського, пісні приносим ті, восхваляючи преславної, одніплодно розложа жиство Твоє, благодарственно воспіваючи Богу, алілуя. Алілуя, алілуя. Святоприємною свящу вночі Ветхого закона, рождеством Твоїм преславно блаженною, видим Тя, Пресвятая Дева всем Бом, во тьме река и сыне смерти сидящим, высела, высияла и си свет, радость, благодать, разрешение древней клятвы, Ева ради бывшая, из Тебе был все солнце, правда, Христос Бог наш, просвещая сущий во тьме, вопиющая похвалу Тебе таковая, радуйся, зарядение вечернего врата Царства Христова отвешая, радуйся, единица светлейшая, спасение нам возвестившая, радуйся, звезда незаходимая, великое солнце, мире сей водящая, радуйся, свечи светозарной древнюю тьму, греховной развоняющей радуйся, источниче живоносной жизнь всем подающей, радуйся, светильниче, прежде солнца светным источившей, радуйся, чесущей тьме, зарями благодати нас посетившая, радуйся, Мати Святоумна, благодатью своей всю вселенную зарившая, радуйся, невеста черто святосиянного, сиянием риза своя, всю поднебесную представившая, радуйся, жено, облеченное в солнце, в мирное спасение поебающим являющееся, радуйся, под нами своим, луну имеющая, от двойна десяти свету венчанная, радуйся, пречистая, весь мир, рождеством своим возвеселившая. Радуйся, пречистая, весь мир, рождеством своим возвеселившая. Благодати Те, зоименитая, божественная Анна, во веселиться і хвалящися вопіє, неплоду сущий родок, родик Божію матер, і я же ради осуждіння євино, розрешися, і я же печалик болість, і так радуючися, даде обетування, да приведе черь свою, прощуюся Бові, і да буде йому дар, совершен от всіх родов земних, чоловіком же і вечне утішення, і радування, воє же піти, і їм вону, алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя! Воєм Твоє пречистоє рождество, штим і несказанное, зачатие прославляє мне і злаголанное, от неплодове рождение Твоє, поклоняємся самим пеленам Твоїм, невесто, Богозванная Єво, славослов'я же з нами купи Твоє, в мир пришествие ангелов і архангелов, чини і душ святих соборах, обшая, бо радость восія на небесі і на землі, от праведних, як і Маян, рождеством Твоїм, Богородице, Його же прославляюче вопієм Ти таковая, радуйся, все непорочная посвятій Тройце, обшая всіх ангел і чоловік владичице, радуйся все, благословенная,
о утішителе, обшая всех на небесі і на землі, утішительнице, радуйся, красото, деснице Господні, украшаюшая, блажащитя на всех на небесных, радуйся, утішение, вседержителево, возвеселяющая, призывающая всех земных, радуйся, небо небесся, ангельская сила, без сравнения, превосходящая, радуйся, чудо чудес, всех человеков, персев тело Божие созидающая, радуйся, царица, царицей вселенней, предел соделовавшая, греховному растлению, радуйся, святая святых всех церкви Христовой, начало положившая нашему спасению, радуйся, болепная дивиться всех времен и веков Божие благословение, радуйся, Бога избранная, от роковицы всех язык и родов, благодатное примирение, радуйся, столпе детства, всем детства, желающим доброту, детства яве, неспосылающая, радуйся, древе спасения, всем спасения, отчающим, руку помощи вскоре подающая, радуйся, пречистая, весь мир рождеством своим возвеселившая. Радуйся, пречистая. Плодове родшеся на спасение миру нынеще наше всечестним роженство и Твоим, приемши приночение, не остави нас во время живота нашего, всякие напасти и плена вражья избави нас. Я не плоство душевно разреши всіх, а тебе вопиюще ти, аллилуйя. Святая Мати, от неплодове родшая на спасение миру нынешнее наше, во всечестнем рождестве Твоем приемши приношение, не остави нас во время живота наше от всякие напасти и плена вражи, избави нас, и от неплодства душевного разреши всех, о Тебе вопиющих. Аллилуйя! Аллилуйя! Святая Мати, неплодове рождающаяся на спасение миру, хоче с ним рождестві Твоєм приємшим, приношаше, не остави нас во время живота нашого, всякие напасти плена вражья, избави нас, и от неплодства душевного разреши всіх, по Тебе вопиющих. Аллилуйя! Ангел Гавриил, послан дождь праведный Ани, за то скорби неплодства своего возопеку Господа из глубины сердечная, узривши в саде своем гнездо птичье, птенце малое и мужье, и благовести ей радость велела, волюще, услышана молитва твоя, слезы же твои пред Богом не доша, и сердище черев преблагословенную, они же возблагословятся вся колена земная, наречеться же ім'я і мрія. Тися святої врата, на восток зряж, неплодний врата рождеством цим отвершая. Радуйся дівства, двері заключеної входа, святителя великоже даюшая. Радуйся слезом матері твоя, примінені на радость. Радуйся твоє поношення в людях од'яті. Радуйся великою рощим тя утішення. Радуйся своєму миру наслаждення, радуйся паче Адамово звання, радуйся слезі єбинок ізбавлення, радуйся пречистая, весь мир божеством своїм возвеселившою. Радуйся пречистая, весь
Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся, о блаженнейшей митрополитии Луки, высокопреосвященнейшей митрополитии Феодоре, и все его Христи, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся, Бог, храни мої страни наші, власти воїн святих, і без моле житіє поживем, во всяком благочисті чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебі, Господу Богу нашому, я же услышати ласу моління нашої молитви і помілувати рабов твоїх. Протоиерея Василія, архімандрита Елисея, протоиерея Сирія, протоиерея Василія, протоиерея Василія, протоиерея Федора і протоиерея Тарасія, священного інока Флавіана, і всіх де предстоящих і молящихся, всіх прихожан святого храма сього, благодатью і щедротами твоїми, і милости пред пресладичество покрити усі раби, димитри всяке напасти, піти скорбі не дозбайте, і подати здрав'я з долоденствієм. Рецем усі, Господи, услыши і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй. Чоловіко, любче, милостим ти оком на раби твоя, намолящихся благодатью і щедротами твоїми сполнити все прощення, простити все сорішення, вольне і невольне, всім все предстоящим і молящимся, благодатью і щедротами твоїми сполнити все прощення, про все сорішення, вольне і невольне, благоприятним же бити мольбам, і милостим пред пресладичество покрити всі раби, дими на всякі напасти біди, скорбі не доізбавити, і подати здрав'я з долоден серцем всі, Господи, услыши, і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За всю братію, за все православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слышимі, Боже, Спасителю нашу повання, всіх тонців землі, сущимо і далече, милостив, милостив, буде, владико, речі наші помілені, милостив, Бог, чоловіку, любець, Бог, єси, тебі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, присно, і вовіки, віку. О пресвятій Богородиці, помолим серцем цим, пресвятая Богородиця, святая Богоизбранная Дева Владычица, наша Богородица, небеси и земли Царице, на радость и утешение всему миру бесплодных, бесчадных родителей Богом дарованная, родившийся Божьим промышлением, Ты разрешила, если и неплодствие родшитя, и ныне неплодное сердце мое плодоносно сотвори, предстательством Твоему престола Вседержителя вам, неплодство теже, соделай меня злыми делами, милыми словесы, и нечистыми помышлениями, о всеблаженное, да явлюся чаду Божие, добродетели и благоплодие, присну приносящее, ты утолила еси пречистым Божеством Твоим плач, праматери наши Евы и праведные родители Твоя, избавила еси поношение бесчадства, и ныне утоли плач и воздыхание многоболезненное, любовь греховная души моя, избави всех нас поношение злосправных дел наших, страстей бесчестия от всякого порабощения, вражеского наипадше даруй нам, Пресвятая Богородица Деву, во все светлый день Рождества Твоего, чистым сердцем разумитый, помятвати, с великой радостью, благодарением неплодная, утроба святая праведная Анна, носящая, да и мы не то число и сыну, и наипадше дело своими вину будем, со умилением сердечно прославлять Тя вопиюще, слава пришествию Твоему чистая, слава Рождеству Твоему, слава действу Твоему, Мати безневесная, купну же с Тобою сподоби нас, непрестанно славите величатися святий плод Твой, слово облощенного чреве Твоем неопально носимо,
Йому же слава подобає честь і поклонення собезначальним є Отцем, Пресвятим і благим житворящим є Духом, нині і присно, і во віки віків. Святая Богородице, спаси нас. Помилуйте, спасіть нас, як благий чоловік любить. Амінь. Спиною мирною веде пода Господи, цьому священному собору, настоятелю святого храму сього, Кудирі Іоанну, прихожанам святого храму сього, предстоящих і молящихся, во всьому моє поспішенні, і сохрани їх, на многоя і благая літа. Як і стіле, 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 як і стіле
Благословено царство Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Священнирам и Добродетелю, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, во всем притче людям, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Бог, храни в стране нашей, в границе властей и воинствия, Господу помолимся. Господу помолимося. Господи, помилуй. О розпорені воздуху, ізобілі плодов земни і времени мир, Господу помолимося. Господи, помилуй. Оплавлюючих, путешествуючих, недугуючих, страждучих, гляненний у спасінні їх, Господу помолимося. Господи, помилуй. Ой, забавитися на всякі скорбі, не вану, Господу помолимося. Господи, помилуй. Оступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Чистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, со всіми святими пом'януши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу святати. Всяко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віку.
Я вам дякую.
Небесницы нашая, это непреступна освіта. Ты мудрость прости. Yeah.
Небесний Отець, і при Богі облюбленце, всі дарую ім'я, єжуча Отця Коїдини, за імені Суші Чаку Коїдину Коїдниця, небесний земних і призводні, і всяке Духи Твої, якого Твої Суші Тот, от славу Бога Отця. Прошення ваше наказується к Богу, і мир Божий превосходяйся ку, та соблюде серця ваше, розуміння ваше, о Христі Ісусі. Проче же, браття моя, ялика судістинна, ялика чесна, ялика праведна, ялика пречиста, ялика прелюбесна. Веснікою жена женікає іменем Марфа прияти його в дом свой. І сестра їй бі нарицаємає Марія, я же і сідши при ногу Ісусову, слышаше слово Його. Марфаше, молвяше у мнозі службі, ставши же рече, Господи, не брежеше ли, яко сестра моя єдину м'я остави служити, рце убоєй, да ми поможе. Отвіщав же Ісус рече їй, Марфо, Марфо, печешися і молиши о мнозі. Єдино же єсть на потребу Марія, же благую часть ізбра, я же не отиметься от нея. І же ніс со мною на м'я єсть, і же не собирають со мною расточає. Бось же їх дала голошись я, воздвигоша, некая же на глас от народа рече йому, блаженно чрево носивши тя, і сосца, я же єси сал. Она же рече, тім же убо блаженні, слышащі слово Божие і храняще. Рече Господь, просити дасться вам, іщити, обрящити, толцити, отверзиться вам. Всяк бо прося й приймете, і ще обрітайте, толкучому отверзиться. Іли хто єсть от вас, чоловік Йожащого, спросить сина його хліба, єда камінь подасть йому. Іли аще рибу просить, єда змію подасть йому. А ще убово лукаві суші вмієте даяти блада, яти чадом вашим. Коль ми паче Отець ваш небесний, дасть блага просящим у Него. Молимся, слушай и помилуй.
закону чисті, чистоті. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Молимся, блаженний Христос, пам'ятний Создателю Святого Храма Сего, і всі перепутивши, птиці, браті, сережаші, і повсюду православних. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Ми молимся о братіях нашій священниці, священному власі, і всі у Христі браті наші є. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. І ще молимся о Богомилі, блаженний Пресно, пам'ятне Создателя Святого Храма Свого, всіх претерпочивши, отиці в раді, все лежавши, і повсюду православне. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Ще молимся тобі, Господу, бо нашому яже услышати вас у мені нашої молитви, помілувати рабов своїх, Патрія Василія, архімандрита Єлисія, Патрія Василія, Патрія Василія, Патрія Тарасія, Патрам, Лав'яна і рабом моїх, Василія, Василія, Віталія, Валікою, Веселія, Татьяна, Анонце, Максима, Руса, Надії, Сочадами, Оксани, Богдана, Романа, Макіївне, і всі Михайла, і сім'ї їх, і всіх землі стоящих і молящихся, всіх приходом Святого Храма, все благодаті і житлом і плим'я сповнити, вся прошення буде спростити все совершення вольно і неволим обрядом, де бити мольбам, і мілостим притислати чисто покрити всі рабіди, не тільки всякі напасти, біди і скорби, і не доїзбати, і подати здрав'я з догодинствієм, рецем всі Господи, услуши і помінує. Господи, помінує, Господи, помінує, Господи, помінує. Призвіла ти до чоловіку, любче, мілостим ти окон на раби твоє, услуши моління наша з вірою, правда сам рек, єси всіліка моляще просити. Віруйте, яко приймете, буде вам і паки просити, та сам все ж ради нашим і доступним Божим милостью просим. Подасть благость рабом твоїм всьому посвященному собору і всім зебри стоящим і молящимся, всіх зевписаних і всіх прихожан Святого Храма, всього благодатью і щедрото ісполним, а желання мирно жити, то здравий з догоденстві рецем, Господи, услыши і милостиво помилує. Господи, помилує, Господи, помилує, Господи, помилує. Ще молимся, проголосявши добробію, що святіні всі пісним храмі, всім дружбаючися, чуючих, і пристрявши в люди, ожидаючи в тебе, великий і богатий милості. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Яко милости чоловіку любець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і вовіки, вікуй. Амінь. Господу помолимося. Господи, Владико, Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, призри милостивно спасати чоловіку любя Твоєго, на воплістянання народу українського скорбі сущого. Ви, Господи, яко рікні беззаконня нашими, пронявши Твою благость, но умилосердися і помилуй нас, не втрати лиця Твоєго от нас святині в печалі сущих, дари нам всесильне благодать Твою, пастю, мудре воинство нашому рискому крепи, Господи спой, мимо всем новопотребном, священно, як проведи в дому, плененно і збави, не дугуючи ісцеля, члени утіші, і на поле брані вістрої положивши, милості Твоєї сподоби, все люди Твоя, сохрани, одрагайся, постата, молимся Тебі, Боже наш,
та буду тушить Твою невижний вас у моління нашого, не втратили це Твоє от воздихання наших, і не остави отечество наше православної, подар Господи, вожделенний мир і спасіння всім натягуючим, і призиваючи ім'я Твоє, молитвою преблагословенної Матері Твоєї і Владичице нашої Богородиці, Святого Хрестителя і Просвятителя нашого, Великого Рана Апостола князя Володимира і всіх святих землі нашої, живоєсі кріпості, утвердження, помощь і побіда, вірно натягуючи, і Тобі слово силаємо себе зачалювати Отце Пресвятим Духом, нині присно і во віки віку. Помилуй нас, Боже, прилиці милості Твоєї молимся, услыши і помилуй. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. За упокоєння души усопшего в уборі преснопам'ятник митрополита Володимира, архієпископа Ефимія, епископа Мефодія, архимандрита Домидонта, архимандрита Ефрема, архимандрита Василия, архимандрита Осиана, Кивумина, Серафима, Румина, Преводосия, Румина, Кривомена, Ерумонаха Зиновия, Ерумонаха Серафима, Священного Протерея Николая, Священного Протерея Дмитрия, Священного Протерея Владимира, Ираку Божиих, Игумени Феодосии, Игумени Феовани, Игумени Митродорис, Игумени Екатерины, Ираку Божиих, Преснопамятного Василия, Михаила Василия, Марии Федора Юрия, Юлия Юрия, Марии Федора, Марии Василия, Лефия Александра, Анна Василия, Любовь Степана, Анна Василия, Анастасию, Дмитрия Василия, Михаила и рабов Божиих, младенца Евгения Василия, Василия Мария, Евдокию, Афию Ивана Василия, Анны, Скубину Андрея Полины, младенца Евгения Анны, Федора Марии Ивана, Федора Иоанна, Юрия Марии, Иоанна и всех нынешних, я это проститесь им всякому пререшению, вольному же и невольному. Слава честь и поклонение Отцу и Сына и Святому Духу.
присно во віки віков. Таки пак від Господу помолимося. Доступи, спаси, поміни, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Державы ты всегда храни, мы тебе славу славим. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Єпископи, весь священнический, монашеський, чин весь причет церковний, браті святого храма сего, охранюємо страну нашу українською, христолюбиве воїнство, жертвователі святого храма сего,
вас и всех православных христиан, да помяни Господь во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
і люби Бога і Отця, і причастя Святого Духа буде со всіми вами. Ми
і гадаруйся тебе церква, і сила чесно, здраву подякуючи, право правлячи, слово твоє істини. Oh,
во веки веков. Аминь. Слагоди, добра, Божої благодаті, сімейної гармонії, чистої любові і добрих намір. Нехай у нас добре Святої Богородиці, всі молитви і печалі підуть. Нехай душа твоя щастям наповниться, а молитви до неба йдуть. Нехай заступниця наша небесна, починання допоможе тобі, стане життя схоже з чарівною казкою і мир усім. Цариця світу, неба і землі, із вірою, надією, любов'ю, схиляємо ми голови свої перед твоєю величною святою. Радуйся, святая діва, радуйся, святая діва, радуйся, святая мать, ти від Бога заслужила більше жінці благодать. Богородиці Різдвом, день цієї сильної святої, наповняйся хай ваш дім теплом, і віра хай з тобою буде, і надія. Чесно! Yeah.
Молитви наші до неба дійдуть. Наша небесна заступниця, допоможи усім, і хай буде мир на землі. День Різдва Богородиці, чудо станеться нехай, серце хай щастям наповниться, буде в душі вашій рай. Коні ангел з неба, так вітає Божу матір, радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божа я мати. Шанувати матір Божу, ми до храму поспішаєм. Богородице Маріє, всі до тебе прибігаєм. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божа я мати. І моли за нас, Маріє, Христа Бога, Твого Сина, щоб збулася наша мрія, щоб розкресла Україна. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божа я мати. Просим перемоги миру, просим світла і любові. Хай живе молитва і віра в кожнім серці, в кожнім домі. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божа я мати. Молим тебе, Матір Божа, припадає на коліна. Цієї події, розкриваючи смисл і значення Різдва Христового, найперше, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день прославляю святих батьків Матері Божої, праведних Йоакіма і Анну. Тому що святість Пресвятої Владиці нашої Богородиці – це найперша їхня заслуга. І церква по-особливому чтить цих святих супругів, тому що ми кожен раз за богослужінням чуємо, що на кожному отпусті священник постійно поминає цих святих людей, призиваючи їх на молитвену помощ. Він постійно каже, називаючи їх Богоотцями Йоакимом і Анною. Тобто церква з самого початку усвоїла їм дуже особливий високий титул Богоотців, тобто сродників по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми дивимося на історію Старого Завіту, то ми бачимо, що вся історія, дорогі браті і сестри, це період поступового виховання ізраїльського народу. Це історія поступового
приготування до приходу Христа Спасителя. І ми можемо з певністю сказати, що святий і праведний Йоакім і Анна – це були вершиною старозавітної святості. Коли ми дивимося на них, то ми бачимо, що вони були далеко непростого походження. Ми читаємо, що святий і праведний Йоакім, він був із царського Давидового роду, а праведна мати, Матері Божої Єлисавета, вона була із роду священницького. І хоча на той момент царство Давида вже було далеко, царський род він не мав ніяких привілеїв, тому що на той момент вже там була Римська імперія, але тим не менше в народі це дуже почиталося. І це було досить різкістю, тому що юдеї вважали, що потрібно заключати брак в межах одного роду, одного союзу. І таким чином Господь чудним образом він показує, що в лиці майбутнього Месії буде поєднано царське і священське достоїнство. Господь буде царем світу і пересвященником, який візьме на себе гріхи всього світу. Ми дивимося, що праведний Йоакім і Анна, вони прожили благочестиве життя і мали все, до чого обично стремляться люди. Ми читаємо, що вони мали достаток, благополуччя, здоров'я, але не мали дітей. А в ті часи, дорогі браті і сестри, бездітність – це було не тільки особистим горем. В ті часи дуже цінили дітей і вважали, що безплодність, бездітність – це наказання Боже. Так думали люди. І саме тому тих людей, які не мали дітей, в Ізраїлі поносили, їх презирали. Вони відносилися до них так, як ми відносимося до дерева, яке не приносить плодів. Вони вважали, що Господь таким чином, якщо не дає дітей, то Він наказує людей за їхні якісь стані гріхи. І тому сьогодні в молитві ми чуємо, що церква говорить, що Різдво Богоматері, воно відняло поношення і презріння людей. Тому що праведних Йоакіма і Анну презирали, їм давали зрозуміти, що вони недостойні жити серед ізраїльського народу. Був, наприклад, випадок, коли праведний Йоакім, він приходить в Єрусалимський храм для того, щоб там дати жертву священнику. Але священник відмовляється, посилаючись на те, що в нього немає дітей. І зрозуміло, дорогі браті і сестри, що це для них було дуже важким таким подвигом, важким іспитанням, тому що презріння людей дуже виносити важко. Всі ми знаємо, що людина готова вона пройти будь-яке іскушення, але тільки не щоб її презирали зі сторони. І святі праведні Йоакім і Анна, вони достойно понесли цей подвиг. Вони жили свято і праведно, вони чтили Бога і виконували заповіді Господні. Хоча на той момент для них було незрозуміло, чому саме так Господь це дає. Але ми сьогодні, дивлячись на них, ми розуміємо, що це не було наказанням, це було випробування Боже. Тому що в Старому Ізраїлі дуже часто так було і з праведними людьми. Ми бачимо, що так само сьогодні читаємо і чуємо, що були безплодними довгий час саме Йоакім і Анна. Ми сьогодні розуміємо, що вони повинні були принести достойний плод саме в старості. Тому що в молодості, дорогі браті і сестри, люди дуже часто роблять багато помилок. А дитина, вона як губка, вона дуже часто впитує схильність і помилки батьків, вона впитує привички своїх батьків. І ми бачимо, що святі супруги, вони приносять достойний плод саме в зрілості, який наближався до старості. Вони приносять Богу такий плід тоді, коли по людським законам фізіологічно це було вже неможливо. Вони чудесним образом народжують Матір Божу. І вони приймають це як дар Божий, тому нарікають ім'я Матері Божої Марія, що означає «Госпожа і Владичиця». І в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, ми, святкуючи Різдво Матері Божої, ми прославляємо її дійсно як нашу заступницю, владичицю і ходатайцю престола Божого. В сьогоднішній день ми молимося до неї, щоб вона своїм милостивим покровом заступила і нас, дала нам помогла в наших прошеннях, Пресвятає Богородице, спаси нас, святі праведні Богоці, Йоакім і Анно, моліть Бога за нас. Амінь. Саме чесна кров твоя, мусимо тобі помилу прости, прийшли моє воля неволія. Я же словом, я же ділом, я же видні, не сподоб'я неосужена причастити, що почистити твої та й Господи, усталення гріховних і життя вічно. Амінь.
вечора Твої та несені Боже, причасника, причасницю м'я приймі. Не був рогор поїття, наповні лобзанті дам, як уїда, не розбойники сповідуйтя, поймені ними, Господи, Отца Святої, до висотого служення будуть дні причащення, святих поїття, Господи, усередні ріком їх, і вже вічною. Амінь. Тіло Христово прийміте, істочника безсмертного. Amen.
по віки віков. Амінь. З миром і зайдем. Господу помолимся. Тещереття поває чисто сі люди твої благослови достояння і присполні церкви та сохранився любичого молитви до твого. Та тих вас прославив жертву твої силу старості поваючи хреття мір, мир твої дари церкви твої священнику воїв і сі люди твої. Яко всякий день і благо, всяк дар свише свише і святій твій отця святий тобі славу до нього нього силаєм. По твої сину і святому духу на ній присни во віки віков. Та й простягнула свій покров країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков. Країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков. Вона почула біль страждання, невпинні сльози й молитви. Приймити наше покаяння, надію у серця всели. Приймити наше покаяння, надію у серця всели. Вона прийшла, щоб дати сили, хреста без роботу нести. У Бога милості просили, почуй дітей і захисти. У Бога милості просили, почуй дітей і захисти. Ти наша втіха і опора, цариця неба і землі. Позолотила ти діброву, забрала душечки малі. Позолотила ти діброву, забрала душечки малі. Ішла по небі Божа мати, і засіяв святий покров. Та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов. Та й стало зло все відступати, лишилась віра і Отпущаєте чоловікам сорішення їх, отпустить і вам Отець ваш Небесний. А ще ли не отпущаєте чоловікам сорішення їх, не Отець ваш отпустить вам сорішення ваших. Їх даже поститеся, не будете, як оже лицемір, сетующе помрачають во лица своя,
якода являться чоловіком постящися, амінь глаголю вам, якого сприймут мзду свою, ти же постяйся, помажи главу твою і лице твоє умий, якода не явишися чоловіком постяйся, но отцу твоєму і же в тайні, отець твой віддя в тайні, воздасть тебе яви, не скривайте собі сокровища на землі, іди же червча на небесі, іди же не черв, не телята лить, іди же таті не подкапують, не крадуть, іди же боєсь сокровище ваше, то буде і серце ваше. Господу помолим серцем сі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолим серцем сі. Господи, чаєте ли отець вас їжі єсть на небесі, отпустить вам соріченні ваші. Прості услышимся той Евангелія. Мир всім. Отлукися той Евангелія чиніє. Постав одні он, воставши Марія, іде в горнє сочання в оград Іудов, і внійде в дом Закарін, і цілова Лізавет, і босяку слуша Лізавет цілування Маріїно. Зарася младенець в очреві я, і сповниться Духа Свята Лізавет, і возопі гласом велі, і рече, благословенна то вженок, і благословен плод чрева твоєго, і откуду мені сіє, да прийде мати Господа моя ко мені, себо яко безглас цілування твоє, во ушію моєю взаграйся младенць радощами, во чреві моє, і блаженна віроша, яко буде совершеніє глаголанном єю до Господа, рече Маріям величить душа моя Господа, і возрадувався дух мою Божим спасі моє, яко призрі на смирені раби своя, сиботно не вблажать мені сіроду, яко сотири мені величі сильне і свято ім'я Його, прибожже Маріям з нею, яко три місяця, і возвратися в дом свій.
Господу помолимся серцем всім. Господи, помилуй. Господу помолимся серцем всім. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. О Пресвяті Владичець нашій Богородиці, помолимся серцем всім. Пресвятая Богородице, спаси нас. По всім святом помолимся серцем всім. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрость прости, услышив за даго Евангелия, мир воси. Премудрость твоя, ему твоему. Отвянно святого Евангелия чтение иди. День той во єдино субот, і дверем затвореним, і де же б'ях учениці його, собрані страха ради иудейська. Приїде Ісус і ста посреди глагола їм, мир вам, і сире показаєм руці і нозі і ребра своє, возрадувавшися же учениці, видівши Господа. Рече же їм Ісус, пак і мир вам, як уже послав мне Отець, аз посилаю ви, і сирек дуной глагола їм, приймите Дух Свят, їм же отпустите гріхи, отпустяться їм, і їм же держите, держаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолим серцем усім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. По всім святим помолим серцем усім. Молите Бога. Спаси нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вся історія ветхозавітна, браті і сестри, говорить і учить нас, що людина через грехопадіння своє втратила місто знаходитися рядом з Богом. А ми прекрасно знаємо, що людина послухалася дьявола і согрішила. Казалось би, що такого кусити яблуко? Але то було запретним яблуком, яке не можна було їсти. І от потерявши приближення к Богу, людина була удалена із рая. І от народ томився в ожиданні того, що коли прийде такий момент, щоб приблизитися к Богу, щоб обратно стати рядом з ним, як колись було. І от так проходили, браті і сестри, роки. І того приближення не було. І не було, і не було до того часу, поки святі чета, як і Анна, не отримали звіщення від архангела Гавриїла, що молитва почута їхня, і вони народять дочку, яку дадуть ім'я Маріам, яка, як ми вже знаємо, з Нового Завіта, що вона приблизила народ до Бога. Вона приблизила через рождення Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому що Він через своє воскресіння дав нам можливість і відкрив дорогу прийти к Богу по сьогоднішній день.
і людина віруюча, яка своє життя полагає для того, щоб служити істинному Богу для спасення своєї душі, вона старається всіми своїми яством, серцем, помишленнями прийти к Богу і робити так, як заповідає нам Господь. Але для того нужна була підтримка в началі, щоб показати нам путь. А хто нам путь показав? Пресвятая Богородиця, яка прийшла в місці з апостолами проповідувати по всій землі для того, щоб весь народ чув о воскресінні Господа Ісуса Христа, Сина її. І от так, браті і сестри, Пресвятая Богородиця, направляючись перва з просвітительниць того часу, прийшла в Іверію, де там народ заходився в заблужденні, вона прийшла проповідувати о своїм сині. Але знялася велика буря, і вона на кораблі оказалася на Афоні, на тих горах. І коли вона зійшла на гору з корабля, тому що не можна було плисти далі, вона їй сказала, що це буде домом моїм, обіталище Пресвятої Богородиці, Матері Божої. І ми знаємо, що і по сьогоднішній день Пресвятая Богородиця посещає ту святиню. І люди приходять на Афон, щоб отримати її благословення. Многі із вас і були, і знають, що там обіталище Пресвятої Богородиці. Вона ніколи не оставляє його. Всі, хто приходить туди, всі благословляє, всі прощає і молить. Другий раз із сльозами, щоб Бог простив їхні согрішення, через які вони удаляються від Бога. Вона дала можливість і дає по сьогоднішній день нам приблизитися до Бога через свої молитви, через молитву свого сина. Тому що ми читаємо в Акафісті до покрова Божої Матері у 8-му ікосі, де каже, проси, мати моя, що хочеш, і я дам тобі. Мати, яка пообіцяла нам, народу, сказала, я ніколи вас не оставлю у віки віков. Я завжди буду з вами. Я є мати, і дійсно мати ніколи не оставляє своїх дітей. Настояща мати любить своїх дітей, приводить, дає руку помощі, завжди допомагає кожному, а особливо тим людям, які кожен день зивають. Тому що і ми всі, мабуть, самі маленькі діти, говорять, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, поможи нам. Ми завжди взиваємо. Сохрани нам життя, умоли Отця Небесного, умоли Сина Свого Єдинородного, щоб Він дав нам можливість жити вічно в Царстві. Амінь. Щиро дякую за прекрасні слова назидання отцю Василію, моєму кумові, який прийшов із Свалявщини, з Плоського, щоб возвеличити наше свято. Сьогодні сповнилася Божа обітниця, яку колись Господь сказав нашим прародителям, що сім'я жона сотре главу змія. І от дійсно понадобилося довго років, щоб ожидати ісполнення Божеє. Можливо, не було того ізбраного чистішого сосуда, через яку мог войти в мир Господь Бог. Але Господь віднайшов ту, яка у своїй утробі вмістила неумістимого Бога. Діва Марія, от якраз сьогодні і сповнилася Божа обітниця. Діва Марія – це є плод непрестанних, щирих, сердечних молитв її родителів. І змінилися єстества природи, тому що її батькам вже було за 70 років. І в старості Господь зняв з них поношення, тому що по ветхозавітньому і по ученню іудеїв люди, які не мали потомства, вважалися великими грішниками. І тому навіть інколи в них не хотіли приймати жертву. Але як ім'я Анна, вони жили благочестиво. Всю свою життя вони не мали
ніякого порока, вони старалися придержувати всіх предписаній і закона Мойсеєва. Але Господь, наверно, іспитував їхню віру. Їхня віра була достойна. Їхня віра принесла в мир дитя, через яку спаслися многі народи. Тому що вона родила Спасителя міра. І от сьогодні Свята Церква чтить пам'ять Рождества Божої Матері. І якщо б не родилася Діва Марія, не було б ніяких християнських праздників. Тому що Рождество Матері Божої послужило початком всіх християнських праздників. Через неї явився Спаситель міру. Ну, сьогодні, дорогі браття і сестри, я щиро хочу привітати перш за все наших священнослужителів, які залишили свої храми, прийшли до нас, щоб благовійно вознести свої щирі молитви Господу Богу, щоб возвеличити наше престольне свято. Я щиро вдячний дякам, які прекрасно співали на клиросах, і нашим, і гостям дякам, які прийшли із сусідніх храмів. Хочу подякувати всім нашим християнам, нашим парафіянам, які багато потрудилися, щоб сьогодні свято состоялося. Ви бачили, який огромний титанічний труд зробилося. Пошилося облачення всього храму, і не тільки. І видите, на мені подрізник файний, ушили ми і мітра. Не успіли різи, але кажуть, що ушили ще й різи. Я щиро вдячний всім тим жінкам, які трудилися, всім спонсорам, які дарували гроші. Кстати, і ще і на храм, я зараз зачитаю, подарили то за прекрасну суму із тих грошей, які збирали на це облачення. Також хочу подякувати всім жінкам, які трудилися зараз. Я дуже просив, щоб вісти не вийшли так, бо буде мені обідно, коли пійдете, не подійдете до того столика. Тому що жінки трудилися, вони хотіли, щоб кожну часточку не тільки духовності поніс із нашого храму, але маленькою чуть-чуть фізично підкріпитися. Тому я запрошую зараз тут такий солодкий стіль і не тільки, так що подійдіть. І мені дуже буде приємно, якщо ви подійдете. Всім вам щиро дякую. Всім, хто прийшов на наше свято. І видите, Бог дав таку файну погоду, і дощик не паде, і не холодно, і не жарко, якраз в норму все. Тому нехай Господь Бог дасть вам доброго здоров'я, доброї долі, хранить Господь всі ваші сім'ї, родини і всіх нас в любві, милосердію, духовної радості на довгі і щасливі роки, на многая і благая літа. Многая літа, благая літа, многая благая. Зараз наскоренько прочитаю, хто пожертвував на нас святий храм, не буду задержувати, тому що ми маленько і встались ми. Значить, сьогодні на наш храм подарували день народження Любов 200 гривень, іменинниця Наталія 500 гривень, тайну 50 гривень, за благополуччя в сім'ї 100 гривень, на церковні потреби 100 гривень, за щаси приїздам на 200 гривень, староста села Король Федор Федорович 500 гривень, на церковні потреби в честь праздника Василь 200 гривень, за худобу 50 гривень, на церкву Кирик Ольга 200 гривень, Скраль Марія 200 гривень, сім'я за століт 100 гривень, на церкву тайну 500 гривень, вулиця Затишна номер 44 тисячі гривень, на ремонт храму за шаси у дорогу Оксана 1000 гривень. Іменинник Михайло 65 років 200 гривень, на церковні потреби Марина 500 гривень, на церковні потреби тайну 300 гривень.
іменинника младенець Василій 100 гривнів тайно, 100 гривнів, іменинник Іван 200 гривнів, на церковні потреби 200 гривнів, іменинник Василь 200 гривнів тайно, 100 гривнів. Мудранець Євгенія за благополуччя в родині 500 гривень подарувала на церкву. День народження Анна 100 гривнів, Юрій на церкву 500 гривнів, Михаїл 100 гривнів. На ремонт храму Худик Василь вулиця Івана Франка 114 100 доларів. Жінки, які я перше споминав, які вишивали облачення, подарили на наш храм 10 тисяч гривень. І це залишок, що залишився ще в них. Значить, Новоселиця, Протисія, як це Новоселиця? У нас 3800 гривень, написано Новоселиця, читав так, як є. Покровська церква Синявка 3680 гривень, Протисія Підгірно 2500 гривень, Протисія Іршава, Ільницька церква, Ілінська церква 2500 гривень, Протисія Іршава, Петропавлівська церква 2500 гривень, Симканинець Віктор Андрійович 2000 гривень, голова ОТГ. На праздник подарували словаки. Вас із Словаки? Це Соловка Василь, я вибачаюся. Ну, вже малий не добіжає. Дарує на церкву 100 євро. На церковні потреби сім'я Горянських 200 євро. Загальна сума 44 тисячі 63 гривні 300 євро і 100 доларів. Я дуже щиро дякую всім, хто пожертвував на Святий храм, тому що нам, як ви бачите, не впадемо тепер дуже, бо почалося багато роботи, люди стараються, роблять. Я хотів би подякувати всім тим людям, які стараються робити біля храму, і всім, хто носить в лепту украшення нашого Святого храму. Хотів би подякувати Петрові Івановичові, хотів би подякувати жінкам, які вчора до півночі, можу сказати, теж там трудилися всім. Марії Васильівної, жінкам, які квіти тут теж до двох годин вечора в четвер сиділи, щоб прикрасити квітами наш храм. Я дуже вдячний Марінці, казали не називати, але я не можу не назвати, розумієте, тому що люди трудяться, треба якось їх поощряти. І понуждати, щоб усі якесь мали рвіння і приходили, і старалися, щоб наш храм великолепно виглядав. Тому я щиро, з глибини душі всім дякую, всім, хто бере участь, всім дякую за спільну молитву, всім, хто прийшов із протисіями. Хочу подякувати діточкам, які сьогодні так файно співали, розказували віршики. Вони теж старалися, у одних лучше получиться, у одних маленько не дуже, але вони старалися. Я щиро дякую всім, хочу подякувати нашим вчителям, які навчають наших діточок, і привати їм любов до Бога, любов до вітчизни. Хочу теж подякувати чоловіку Петрові Зихареві, який теж на повіза ті всі палочки, він сам то зробив, копійку у нас не взяв. І всім, можливо, я когось упустив, але завтра у нас неділя. Так що я ще й завтра подякую всім, кому десь пропустив, підкажете мені. Так що я всім щиро дякую, кураторам, всім-всім, церковникові, всім, хто сьогодні молився у нашому святому храмі. Нехай Господь Бог береже вас на довгі щасливі роки, на многоє і блая літа. Oh!
упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвам пречистая Своя Матерь, еже праздник Рождества, светло празднуем святославных и всехвальных апостолов преподобных. И доносный Отец наш, и сопрани Бог Пить, якима явный всі сюди помилує, і спасет нас, як у благ, і чоловіку любить. Я іще раз щиро всім дякую. А зараз я йду, помолюся, благослови той столик, і всі за мною туди, я теж із зим бутерброди потрималося, проголодав. Так що йдемо всі до столика.